Близько 2 місяців в Віршаві працює релоковане підприємство. Зібрано. Через повномасштабну війну довелося перенести виробничі потужності з Броварів, що на Київщині, на Закарпаття. Коли російські війська дійшли до Києва, то до нас звернувся керівник цього підприємства, пан Магдич, з допомогою, що я би хотів перевести підприємство. Зараз дуже цікаве, тому що воно будує каркасне житло. В основному воно було націлено на експорт цього житла, і це житло в вигляді амбулаторій, збірних будинків для престарілих експортувалося в Німеччину, у Францію, в такі країни Європейського Союзу. Релокація такої перспективної кампанії відкриває для області ряд можливостей. Потужності підприємства дозволяють виготовляти до 50 тисяч квадратних метрів в місяць. Один будинок роблять протягом 3 тижнів. Це, звичайно, актуальна галузь, особливо в період воєнного стану, коли чимало громадян залишились без даху над головою. Швидкий термін будівельних робіт та відносно недорога вартість дозволяють людям придбати нове, сучасне та обладнане всім необхідним житло. Відтак, за сприяння Закарпатської обласної ради зібрано перенесло свої виробничі потужності до регіону і розпочало працювати в Іршаві. Знайшли відповідне, яке потрібне приміщення. І сьогодні ми бачимо перший успіх – це наладжені канали постачання сировини, тому що все змінилося після війни. І перші будинки, модулі зібрані. Насправді, такому житті живе Співсполучених Штатів Америки. Воно дуже дійне, енергоефективне. Більш енергоефективніше, ніж ми, закарпатці, прийшли будувати сегли, утепляти мінватою. І швидко збирається, і досить дешеве. Сьогодні це один із шляхів для внутрішньопереміщених осіб, їхнього влаштування в нас на Закарпатті, тому що підприємство може зібрати до 50 тисяч метрів квадратних житла в місяць. Широкий спектр послуг підприємства дозволить забезпечити різні потреби населення, залежно від вартості, площі та локації житла. Це від простих будиночків, які можуть встановлюватися на території, десь де відбувалось бомбардування і знищені будівлі, потрібно відновлювати для працівників, які сьогодні працюють по відновленню житлової інфраструктури. Також це можуть бути і 2-3-4 поверхові будинки, які можуть використовуватися тут у нас на Закарпатті для внутрішньопереміщених осіб. В Закарпатській ОВА всіляко сприяли перенесенню виробничих потужностей компанії, а наразі розглядають земельні ділянки різних територіальних громад, де можна реалізувати розміщення модульних будинків. Переваги будівництва такого житла дали поштовх для нових ініціатив області, спрямованих на допомогу вимушеним переселенцям. У нас є вже ряд програм, в рамках яких фінансується відновлення будівель, закинутих в територіальних громадах, де надається можливість проживати внутрішньо переміщеним особам. То це вже як проект номер 2, який ми розглядаємо також для надання внутрішньо переміщеним особам проживати вже свою, будемо так казати, мати свій вже свою квартиру, свій куточок, де вони будуть проживати. Сьогодні ми вивчаємо, як можна використати сьогодні можливості даного підприємства в нашому проєкті. Цей будинок має 100 квадратних метрів. Його вартість – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Ціна більш ніж для України сьогоднішній день нормальна. Це повністю з усім оздобленням, з сантехнічними приладами, з бойлером. Підлог наразі немає, тому що вони робляться на місці. Ми його розберемо і повеземо там, де замовник мешкає. Але це наша одна з останніх розробок, і по ціні, і по якості. Надіюсь, що цей будинок буде служити і 50, і 70 років, і нічого з ним не буде. Наступний будинок замінить покупцям зруйноване загарбниками на Київщині житло. Він має площу біля 37 квадратних метрів корисних. Складається з 2 частин, тобто це може бути автономно одна частина, де є все необхідне, одна спальня, кухня, приймальна і невеличкий санвузол, може достиковуватись ще одна спальня. Наразі компанія має 5 замовлень і активно працює над ними. На підприємстві працює близько 20 робітників. Із них тільки 4 з Броварів, інші – закарпатці. Цю область обрали серед кількох запропонованих. Найкраще нас зустрічали тут, на Закарпатті. Нам допомогли в транспорті, в розвантаженні. В цьому цеху раніше стояло дуже багато там різних верстатів, все це дуже швидко забрали, зробили. Тобто місцеві господарі з порозумінням поставилися до тих проблем, які перед нами є, і допомогли нам їх вирішити.
До війни компанія переважно експортувала будинки за кордон. Проте є надія, що попит на модульне житло буде зростати. Для українських споживачів розробили низку цікавих проєктів.